Доброго вечора, на годиннику 19:00. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жест умову прикладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Продовольчі ринки Хмельницького розпочнуть роботу від завтра, 1 травня. Під час карантину на Хмельниччині стали менше вакцинувати дітей. У селах Ярмоланецького району заготівельники знижують населенню ціну на молоко. На Хмельниччині готові розпочати роботу 3 продуктові ринки. Про це сьогодні сказав голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет на брифінгу. За його словами, це продуктові ринки у Кам'янці-Подільському, Деражні та Хмельницькому. Саме ці базари відповідають усім карантинним вимогам для відкриття. Остаточне рішення щодо відкриття ринків ухвалює місцева влада. На території області всього є 21 продовольчий ринок. Продовольчим ринкам Хмельницького дозволять працювати з 1 травня за умови дотримання санітарних вимог, як того вимагає постанова Кабінету міністрів. Про це Суспільному розповіла начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. З 1 травня у нас почнуть роботу ринок-кооператор, той, що центральний ринок продуктовий, а також наше комунальне підприємство «Ринок Ранковий». Основних вимог – це дезінфікуючі засоби, наявність на входах, відстань між покупцями, між продавцями 3 метри, між покупцями 1,5-2 метри. Всі продавці, суб'єкти господарювання у засобах індивідуального захисту, протирання і дезінфекція робочих поверхень кожних 3 години, обов'язкова дезінфекція самих ринків щодня. Контроль над дотриманням санітарних вимог покладається на обласне управління Держпродспоживслужби, каже його начальник Василь Грушко. Там буде наших 2 інспектори працювати щодня і дивитися за цими, як кажуть, не дай Бог, порушеннями. Якщо ринок дотримується тих вимог, а повірте мені, що вони там не такі жорсткі, то буде працювати він. Якщо він не дотримається, під час перевірки будуть виявлені недоліки, такий ринок буде закритий. Якщо виявляються і серйозні порушення, це 17 тисяч штрафу і 34 тисячі штрафу. В кінці дня пишеться такий довідка така про роботу ринку за день. От, якщо він працює, йому дається дозвіл на другий день працювати. Якщо порушення, дається пропозиція про припинення роботи такого ринку. Нагадаю, хмельницький міський голова Олександр Семчишин сказав, що з 1 травня в обласному центрі відновлюють роботу продовольчі ринки та кавові кіоски. Таке рішення ухвалила комісія із техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міста. Ще 2 пацієнтів на Хмельниччині одужали від COVID-19. Це мешканець Хмельницького, який лікувався амбулаторно, та жінка, яка знаходилась на контролі Чернівецького лабораторного центру. Їх одужання підтверджено 2 негативними результатами ПЛР-досліджень. Загалом в області від коронавірусу одужало 23 людини. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова із посилання на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Сьогодні, 30 квітня, підтвердили 5 випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Один випадок COVID-19 вперше діагностували у Славуті. Ще 4 випадки у Красилівському районі. Станом на 17:30 30 квітня на Хмельниччині підтверджено 87 випадків захворювання на COVID-19. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Під час карантину зменшився відсоток проведення вакцинації дітям згідно їхнього календарного графіку щеплень. Натомість головний епідеміолог Хмельницької області Олександр Мирний каже, нині вакцинування боятись не потрібно. Наразі дітей не припиняли вакцинувати, а у поліклініках вакцин у достатній кількості. Про вакцинацію під час карантину дізнавалась Валерія Ковальчук. Ма
мама двох дітей Інна розповідає, що чекати, поки закінчиться карантин, аби зробити щеплення, дітям не хотіла. Ми не хотіли через те, що ми зараз сидимо вдома, ні з ким не контактуємо. Я думаю, що це краще, ніж ми зробимо після карантину, будемо гуляти, ходити в гості. Плюс я довіряю своїй лікарці, вона для мене найкраща, я з нею порадилась, якщо вона рахує, що можна зробити, то ми зробили. Заходи огляду дітей перед щепленням під час карантину істотно не змінилися, розповідає лікар-педіатр Оксана Боднар. Як і раніше триває, це огляд лікаря, наявність скарг або їх відсутність, вимірювання температури тіла, наявність об'єктивних даних. Це огляд шкіри, слизових, аускультативні. Основна відмінність те, що потрібно звернути увагу на наявність чи є відсутність катаральних явищ. В умовах пандемії ми на це повинні звернути особливу увагу і таких дітей не вакцинувати. Лікарка додає, що на 20-30% зменшилось вакцинування дітей під час карантину. Основна причина – це страх батьків за їхнє здоров'я дітей та їхнє здоров'я особисто. Друга одна з причин – так як діти перебувають на карантині, вони поза містом Хмельницького у селі у бабусь і не мають технічної можливості добратись до нас, до амбулаторії. Сама ж Оксана Боднар за вакцинування дітей навіть в умовах епідемії. Я як лікар первинної ланки і моя основна робота – це профілактика, а не лікування. В своїй роботі я завжди керуюсь наказами МОЗ та Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка в умовах пандемії рекомендує робити щеплення. І моя основна ціль – щоб вакцинація стала брендом в нашій країні. Головний епідеміолог Хмельницької області Олександр Мирний розповідає. Під час епідемії не потрібно боятися вакцинації. Чому? Тому що за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, за нормативними актами нашого міністерства, наказами передбачено проведення щеплень під час карантину. Таким чином захищається найбільш уразлива категорія людей, додає Олександр Мирний. Це в першу чергу в нас йдуть новонароджені діти. Ми не припиняли вакцинацію в пологових стаціонарах ні проти туберкульозу, ні проти гепатиту Б. Значить, це діти першого-другого року життя, які вже гублять материнські антитіла. До груп ризика відносяться також медпрацівники, які постійно контактують з хворими. Не тільки на ковід, але й на інші інфекційні захворювання. Епідеміолог розповідає, що держава повністю забезпечена необхідною вакцинацією. Обов'язкові щеплення проводяться за рахунок коштів державного бюджету, тобто централізовані закупівлі, і це держава забезпечує, згідно законів, забезпечує населення України безкоштовними імунобіологічними препаратами для щеплень проти 10 інфекцій. Згідно календаря профілактичних щеплень. У нас всі препарати є. От від всіх цих 10 інфекцій достатньої кількості, навіть якщо є незначні перебої по якійсь одній другій позиції, вони надходять протягом року. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У селах Ярмолинецького району заготовальники знижують населенню ціну на молоко. У Стріхівцях його купують переробні підприємства Хмельницького і Деражні. Остання найвища ціна, за якою селяни здавали молоко – 5 гривень за літр. Найнижча – 4 гривні 50 копійок. Селян попередили, що невдовзі ціну знизять до 4 гривень. Про це Суспільному розповів Солобковецький сільський голова Сергій Когут. Про реакцію селян на таку заяву розповість Світлана Поробок. Вона побувала у Стріхівцях та зустрілась із тамтешніми жителями. Жителі Стріхівців, які тримають корів, зібралися серед місті села та розповідають, почули, що ціну на молоко заготівельники хочуть знизити до 4 гривень. Таке відчуття, що той, хто нам таку ціну диктує, або корови бачив тільки в картинці. А так, що буханка хліба коштує 3-4 літри молока. Може, нас дослухаються і побачать наші междовладці. Може, вони скам'яняться на цих цін. Постачальники сировини двом молокопереробним заводам вимагають ціну на молоко не менше 6 гривень, додає Станіслав. Молода жінка, мати двох дітей Ольга, розповідає, родина живе за рахунок продажу молока, бо іншої роботи в селі немає. Як я зараз в декреті, ніхто не працює, ні чоловік, ні я, двоє дітей. Мені треба здавати молоко. Місцевий житель Віктор каже, у свої 70 тримає дві корови. 1700 гривень пенсії, як заробив за 45 років, не вистачає ні на що. 20 кілограм стоїть 120 гривень. Хліб дорогий. Макарони подорожали.
зуби на полку положити вместе з худобою. Ціна 4 гривні за літр молока, додає чоловік, його не влаштовує. І скоро наші внуки будуть дивитися тільки на пам'ятник від корови. А хто буде тримати? Останні сили жили витягуєш, а толку нема ніякого. Рева корова Зоряна, жительки Стріхівців Ярмолинецького району Євгенії Коржинської, прокидається о 4-й ранку. За добу, розповідає жінка, з'їдає 40 кілограмів сіна плюс макуху, дерт і жом. Через посуху на пасовище корів не виводять, там немає трави. 62-річна жінка тримала 2 корови, днями одну продала, бо доглядати худобу важко і невигідно. Жителька села Надія каже, тримала 4 корови та здавала в місяць 700-800 літрів молока. Тепер має 2 корови. 4-15 підйом кожного дня, нас ніхто не підмінює. Треба подоїти, напувати, почистити гної. Ціна 4,5 чи 5 гривень за літр молока жінку не влаштовує. Та вибору, каже, немає. Найближчий ринок за 18 кілометрів. Ні транспорту, нічого, я точно туди його не повезу. 300 літрів молока ти здав за місяць, 1500 отримав, то 1200 ти вложив у корма. У селах Солобковецької ОТГ молочне стадо в приватних господарствах зменшується, каже голова Сергій Когут. Поголів'я худоби зменшилося за останні 2 роки, десь майже в 2 рази. Селяни вимагають не зменшувати ціну на молоко, а підвищити бодай до 6 гривень. Житель села Олександр каже, мало хто вірить, що їх почують. Люди не вірять вже ні в державну політику, ні в заводські ці з власниками цих заводів, ні з ким ніяк не домовився. Тому що, на нашу думку, ніхто не зважає. Обом молокопереробним підприємствам, які зготовляють цьому селі сировину, ми надіслали інформаційні запити, щоб ті пояснили ситуацію щодо закупівельних цін. Представник Дерожнянського молокозаводу Володимир Колодій каже, купляли молоко за 5 гривень за літр, тепер знижують ціну з двох причин. Перша – карантин. Оптові бази закриті, садочки, школи закриті, реалізація продукції зменшилася. Розумієте, якщо немає реалізації, ми не можемо брати більше молока і по більшій ціні. Друга причина – сезонність, каже Володимир Колодій. На це сезону і це временно ринок перенасищений молочною сировиною. Відповіді на наш письмовий запит приватному акціонерному товариству «Хмельницька масосирбаза» Суспільне не отримало. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ми продовжуємо цикл сюжетів «Карантин». Життя в режимі онлайн у лауреатів всеукраїнських та міжнародних фестивалів народного колективу ансамблю танцю «Подолянчик» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Уроки та репетиції в умовах карантину проходять дистанційно. Як танцюють в режимі онлайн «Подолянчики», дізнавалась Наталя Поляниця. Зазвичай квітень-травень – особливо активна пора для танцювального колективу «Подолянчик». Підготовка до випускних концертів, попереду фестивальне літо. Але цьогоріч карантин вніс свої корективи, і репетиційна зала порожня. Ні дітей, ні педагогів, ні акомпаніаторів, розповідає художній керівник ансамблю Іван Гуреєв. Цей карантинний період також зіграв дуже важливу роль для нас. Багато чого ми набрались досвіду в користуванні новітніми технологіями, зв'язаними з інтернетом, з різноманітними платформами. Ми весь час цей період знаходимося на зв'язку і з педагогами, і з дітьми. Застосовуємо дуже цікаві технології. Це і онлайн-уроки, і відеозавдання для дітей. Керівник ансамблю та хореографи записують відеоуроки. Ці завдання розсилаються у групи «Подолянчика» у Фейсбуці та Вайбері, а діти відтворюють елементи танцю у себе вдома, записують відео і направляють на перевірку, додає Іван Гуреєв. Ми більше робимо опору на танцювальні навчальні завдання. Це вправи розігріву, вправи тренажу, класично, народно-сценічно. Але разом з тим ми і беремо шматочки деяких танців, деякі фігури, рухи з танців, в яких є складності під час тренування. Назар Надольний в колективі 6 років. Він соліст ансамблю та цьогорічний випускник. Хлопець каже, аби не втратити форму та підтримувати майстерність, на карантині не дає собі розслабитись і продовжує роботу над складними хореографічними трюками. На карантині так загалом, в принципі, займаюся двома речами – це навчання і спорт з поєднанням з танцями. Тому що це якби вже ритм життя, і без цього якби дуже тяжко вже уявити себе. Якщо ти, наприклад, сидиш вдома протягом місяця-двох, то сидіти просто, це просто потім вийти і це як дерев'яний танцюрець вже буде. Тобто це якби все спочатку. Тобто це потрібно завжди свої м'язи підтримувати в тонусі. Для того, щоб нормально себе підтримувати форму.
Колишня вихованка Подолянчика, а нині керівниця гуртка Катерина Товста, каже, що хореографічні завдання в режимі онлайн сприяли об'єднанню родин учасників колективу. Ой, взагалі, настільки класно бачити, як в деяких моментах це прямо, ну, це важливо, що підключаються і батьки деколи, і підключаються навіть тваринки. І що на підлозі от вправи робили, то окремо рушничок для собачки постелили, бо без неї ніяк маленька дівчинка не хотіла робити вправи. Як на мене, це дуже класно для сім'ї, тому що це об'єднує. Після карантину наша перша зустріч, напевно, буде дуже емоційна, тому що що діти, що ми так скучили за роботою, за безпосереднім спілкуванням вживу. Наталія Поляниця, Євген Радченко. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це вся інформація, яку ми встигли для вас підготувати на цю годину. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!